напевно, навіть не замислювались про те, скільки ми говоримо і як багато ми це робимо. Але головне в цьому, що потрібно почути, а не тільки говорити, як ти гадаєш. І почути в першу чергу себе. Так. А щоб почути в першу чергу себе, часто потрібно звернутися до фахівця, який тобі в цьому допоможе. Наприклад, до такого, як у нас Олена Манько сидить у студії, ось ця чарівна дівчина. Психолог та дефектолог. Так? Ну і ще й арт-терапевт. Як от виявилося, зараз бачимо, нам додала барв таких на стіл. Доброго раночку. Добрий ранок. Ну що ж, розкажіть, будь ласка, давайте почнемо з особистого, з чого, чому в психологію пішли? Психологія пішла ще давним-давно, коли вступила до нашого Полтавського педагогічного університету і закінчила курс дефектологія, практична психологія. І почала працювати дуже давно, і працюю з дітками особливими, і ось мій, скажімо так, трудовий стаж налічує більше 10 років. Але в психологію я пішла так, щоб конкретно останні роки, бо я зрозуміла, що щоб допомогти дітям з особливими потребами, треба у цілому працювати з усією родиною. Часто до мене звертаються мами цих самих моїх клієнтів, моїх діточок, і ми з ними працюємо. Тобто не лише які треба завдання виконувати, а й як тримати маму в тонусі, де знаходити ресурси свої, як налагоджувати стосунки з домашніми. Тому що часто всесвіт крутиться навколо дитинки особливої. І я зрозуміла також багато речей, коли проходила свою власну терапію, бо кожен спеціаліст має мати і супервізора, і, скажімо так, лікувати самого себе. Той результат, який ви бачите тут на столику, і той результат, який я маю, це доробка моїх власні малюнки, мої авторські роботи. Вони мають різні розміри, тобто це маленькі А5, А4 і великі роботи, які я використовую на своїх сесіях і з якими я працюю особисто. В чому їх суть? Це малюнки, які мають абстрактну таку форму, і вони мають, скажімо так, контури кола, такого, вірпл забула, водоворотик такий. І людина, коли на них дивиться, будь-яка, починаючи десь рочків з 10, я їх даю діточкам, які можуть, скажімо так, зрозуміти, пояснити, що вони бачать. Людина дивиться, піднімаються якісь асоціації, якісь образи, запахи, спогади. І таким чином всередині щось піднімається, оживає. Розумієте? Тоді людина мені розказує, що це, що вона бачить, що вона хоче. З'являються якісь бажання, ідеї, плани, залежно від кожної людини. І таким чином я вчу людей відчути себе. Не відчувати, хоча відчувати також, чути. Тому що ми живемо в такому світі, в такому хаосі, де робота, діти, дом, купити така продукти. Угу. Розумієте, ніхто навіть не здогадується, що він всередині відчуває. Те, що в основному з нами відбувається, це вже такі поведінкові реакції. Чому ми накричали? Бо це дієслова, це дії. А яку емоцію при цьому людина відчувала? Вона навіть сама може вам не пояснити. Чого ти на мене кричиш? Або чому ти злися? Я злюсь. Але цьому передує агресія, розумієте? Цьому передує гнів, цьому передує, там, наприклад, відчуття провини. Розумієте? Цього люди не чують і не розуміють. Суть цих малюнків і взагалі, я там була, проводила марафон, суть цих малюнків в тому, щоб людина на них дивилася і реально проводила рефлексію внутрішню. Що я відчуваю? Ага, тут у мене така асоціація. Тут я те-то хочу, тут я про те-то згадав. Розумієте? А чому така кругла форма? Тому що круг, коло – це ідеальна природна форма. Угу. Взагалі, тобто, наскільки важливо чути себе? Ой, так. Дуже важливо! Взагалі, розбиратися з тим, що у тебе в голові, ну, або в серці, так? Це ж можливо робити і без картинок. Ну, тобто, ти можеш сісти, подумати там про щось. Взагалі, чи важливо це? І мені здається, скільки потрібно робити це? Ну, звичайно, коли виникає такі питання, коли виникає взагалі така потреба в цьому, але от з вашої точки зору. Дуже добре питання, дуже кльове питання. Дивіться, не треба сідати і думати. Перше за все, ви маєте собі задавати питання, чого я хочу, а чого я це зробив. Часто у мене є жіночки, з якими я працюю, які мають надлишкову вагу. Я хочу їсти, я хочу їсти. А може ти не хочеш їсти, бо ти не голодна?
задай собі питання, що сприяло тому, що я зараз хочу потягнутися там за якоюсь цукерочкою. Ага, я побачила смачну рекламу, то я просто зреагувала, не хочу їсти. Я щойно розізлилася, на мене шеф накричав, і я лізу за цукерочкою. Розумієте, оце є те, що ви кажете. Я хочу пояснити, що треба саморефлексіювати. Тобто задати собі питання, що передувало цьому? Послухати так, чого я так чинив, чого я щойно накричав, чого я щось таке зробила. Себе чути треба. Але головна така задача, якщо ми весь час живемо в якомусь такому незрозумілому стані і не можемо розібратися, то я раджу писати щоденники, завести гарний такий красивий блокнот. І чому буде особливість? Чому особливість? Щоранку або вільний час ви собі приділяєте 20-15 хвилин. Ви сідаєте і пишете усю, як я називаю, гаварінка, що є в голові. От ви просто пишете, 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 пишете. Через якийсь певний час, я зазвичай рекомендую 21 день, бо динамічний стереотип функціонує у нас, така штука, що працює, або місяць. Ви пишете, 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 пишете. Це може бути блокнотик, це може бути аркушик А4 формату, де ви просто пишете. Ви їх згортаєте, ховаєте. Через місяць, не читаєте раніше, через місяць ви достаєте ці аркушики. Або перечитуєте свій щоденничок. І ви дійсно зрозумієте, що в вашому житті не так. Це той момент, до якого ви щодня повертаєтесь. Це образа на когось. Це там недостатня зарплатня, я ніяк не можу наважитися шефа попросити підняти, мені трохи там циферок добавить. Розумієте, це якісь проблеми в родині, це проблеми з фігурою. Цілий місяць ви навколо цього будете, розумієте, скажімо так, малювати ось такі кола. І от ви рано чи пізно ви до цього дійдете, і тоді ви сфокусуєтесь, тоді ви знайдете пріоритети, і тоді ви дійсно вирішите свою проблему. Бо так просто ніхто, в принципі, не розуміє, що він хоче. Але бувають такі моменти, коли от якісь проблеми є в голові, але ти не хочеш на них відповідати. Ну, навіть якщо ти знаєш, що це так, ти от, ну, ні, ну, це не так, це там не я винний або ще щось. Тоді потрібно звертатися до спеціаліста? До спеціаліста звертатись можна, якщо ви знайдете гарного спеціаліста, з яким ви розкриєтесь. На це піде певний час, розумієте? А спеціаліст, він вам допоможе, як капітану корабля. Але корабель – це ви. І, в принципі, якщо дійсно приділяти час на писанину, або просто сидіти з чашкою чаю в кафе, а не в гаджетах, розумієте, просто думати, ви рано чи пізно дійдете до того, що вам треба. Чому ви не можете, скажімо так, вийти з цієї ситуації? А тут вже йдуть питання страху, питання якихось, скажімо так, обмежень. От над цим треба думати, розумієте? Чому ви не робите наступний крок? Чому ви не наважуйтесь закрити ті дверцята, перегорнути сторіночку, зробити щось, щось змінити. Розумієте? Тут вам допоможе. Коли ви пишете, у нас пальчики складаються в мудру. Не беремо до уваги езотерику. Тобто ми концентруємо. Беремо ручечку і виписуємо все те, що в голові. Коли ми думаємо, у нас дуже швидкий потік думок. А коли ми пишемо, ми уповільнюємось до тої швидкості, яку має рука. І тоді оцей весь шум і гам, що в голові, він ніби, знаєте, такий спрямовується вузенько-вузенько. І ми пишемо. Угу. Це буде те, що вам допоможе. Ще питаннячко таке, от ви самі сказали про марафон психологічний, почуй себе. Він був, чи відбувається, чи планується? Так, давайте, дивіться, він вже закінчився, він тривав 30 днів, з середини вересня до середини жовтня. Він вже закінчився, але і люди мали змогу подивитись на малюнки, відповісти на свої питання. От, але він, я думаю, ще повториться у вигляді або виставки суспільної, в плані експозиції в музеї або в галереях. І також, я думаю, що я буду подібне ще проводити, але я більш структурую і більш, скажімо так, зроблю організаційно правильно. Ми спочатку почали говорити про взагалі батьків і дітей, так? А от взагалі з ким найскладніше працювати, або от з дітьми чи з батьком? Хто відкривається? От швидше, а хто не швидше? Звичайно, здається, начебто, ну, просте питання, там батьки начебто повинні були б відкриватися, ну, дорослі люди, але ж, напевно, не так все працює. Так, я зрозуміла. Батьки. Батьки і дорослі люди, які вже мають певний досвід негативний. Тобто це люди після 40. І це жінки. Бо в нашому суспільстві, як-не-як, є великий тиск на жінок. Це жінки, і частіше за все звертаються, бо щось не так,
але насправді не хочуть робити кроків. Не з кожних може сказати, що лінкуються, просто бояться. Важче з дорослими. Важче з дорослими, бо вони вже мають за своїми плечима негативний досвід життя, вже трохи зневірені, вже трохи, скажімо так, ай, мені вже нічого не допоможе, ну я так прийшов. Ну так, я все зробив. От, з дітьми набагато легше. Якщо брати дітей з особливими потребами, ой, там треба попрацювати. І зазвичай використовую пісок, я використовую різні намистини, тобто є така штука, як метафоричні асоціативні шари, тобто це різної фактури, хутряні, з пластиліну, металеві, різні кулі. З ними я з цим працюю. Якщо це діти з нормальним метогенезом, то це малювання, це ліплення, ми з фольги ліпимо, тобто такого характеру. З дорослими ми також використовуємо такі різні штучки арт-терапевтичні, але в основному це бесіда і малювання. Це те, що доступне і те, чого собі зазвичай люди не дозволяють. Ну що, я маленький малювати, а тут та-дам, і в тебе є там певний час, щоб ти собі любов їх розкрився. Є взагалі якісь лайфхаки, щоб вдома сісти, можливо, нема з ким так поговорити, так, щоб сісти, якось привести себе до тями, можливо, заспокоїтись, що потрібно робити. Ну, звичайно, там хтось може сказати там вино купити, так, або ще щось. Ні, але це допінг не працює. Так, від вас ще ми можемо почути. Так, перш за все, ліпіть. Ага. Зараз є модулін, який дуже швидко засихає. А пластилін не залишає такі неприємні відчуття на руках, я його не використовую. Я його використовувала, не раджу. Беріть фольгу, якщо ви в такому стані, а зараз когось покусаю, це фольга. Це шматки фольги, і ви просто їх жмякаєте. Або щось із них робите. А дуже гарний є такий спосіб, це взяти шматочок фольги, жмякати її, а потім спробувати, скажімо так, зробити з неї новий аркуш. А це малювання, але малювання треба використовувати або акріл, або густу гуаш. І просто брати пензликом і робити великі плями на папері, щоб воно було пастозне, щоб воно було об'ємне. Також вам пораджу писати, але коли ви в такому стані, то писати не дуже легко і буде такий великий розмашистий почерк, але спробуйте. Це такі способи, які вас трохи заспокоять. Якщо вам треба навпаки наснаги, чогось такого енергійного, то я вам просто раджу спорт. І це буде біг. Просто це не йога, не штанга. Бути щось, щоб тебе, переключитися. Не лише, ні. Залежно від того, в якому ви стані. Якщо ви такий агресивний. А якщо, наприклад, стан агресивний, але хочеться все-таки розібратися, от що воно там твориться. Тоді так, ви беріте ручку, звичайно, шарикову ручку. Ні. Не пишемо. Беріте аркуші, але так, щоб вони у вас були не на голому столику, а такі. М'якенька подушечка була, і отак от калякаєте коло. Просто рвіте папір, але так, щоб не по столику. І от такі малюєте коло. Десь хвилинку, секунд 30, може чуть-чуть більше вас має так відпустити. А далі ви берете цією ж ручкою, відкриваєте свій блокнотик або ці ж самі аркушики і просто пишете. І ліпка, слайми. Усе можна використовувати, і головне не забувати прислухатися до себе, до своїх почуттів. Олена Манько була у нас у студії. Дякуємо вам за спілкування, було дуже цікаво.